Останній інструктаж перед польотами ветерани українських збройних сил готові підкурювати висоту у 4200 метрів. Розказали всі команди, які вони будуть виконувати, ну і побажали хорошого прыжка, стрибка. Загалом у небо піднялись 15 чоловіків. Усі стрибали з інструкторами, дехто через колишні поранення. Потребував особливої уваги, але все пройшло відмінно. Розкривається парашут, і ти париш, і ти все бачиш. Оце ж класно, і там це покрутиться можна. Ну це бомба, просто бомба. Ну я дуже щасливий. Серед парашутистів любителів більшість – то учасники обласної команди Ігор Нескорених. Всі вони змагались у національній першості. І лише один представник нашої області увійшов до двадцятки, що представлятиме Україну на міжнародних змаганнях в Гаазі. Це Василь Стуженко. Буду представляти у 21-му році Україну по стрільбі з луку, з плавання. І також греблі на тренажері. Стикаємося однією тією самою проблемою. Як витягнути ветерана з дому? Як донести йому інформацію і сказати, ти можеш прийти, спробувати, і це ні до чого не зобов'язує. І ось такі приклади їх мотивують. Ветеран ветерану дає найкращу мотивацію. Така спортивна зустріч – частина програми з психологічної реабілітації бійців. Це об'єднує і підтримує ветеранів, вважають організатори. Ми – область форпост, ми – область мужніх людей. У нас найбільша кількість ветеранів в Україні – це 27 тисяч. І ці представники, спортсмени, є яскравим прикладом, як активно, повноцінно можна жити, займатися спортом. Також область щороку організовує для ветеранів турніри з рибної ловлі, шахів, стрільби з лука. Такі заходи допомагають у соціалізації військових та додають бійцям наснаги жити повноцінним життям. Олена Петриченкова, новини 11 каналу.